Серафима Креган Румунська мова та читання, підручник Румунська мова та читання для другого класу з навчанням румунською мовою закладів загальної, середньої освіти у двох частинах. Розроблено відповідно до модельної навчальної програми Румунська мова та читання, навчальна програма для перших і других класів закладів загальної середньої освіти. Manualul Limba Română și Citirea, clasa a doua pentru instituțiile școlare de învățământ general cu predarea în limba română din două părți, autor Serafima Crigan. Elaborat conform programei model Limba Română și Citirea, programa școlară clasele 1-2 pentru instituțiile școlare de învățământ general cu predare în limba română. Підручник має чітку структуру і послідовний виклад навчального матеріалу за рубриками Слухаю, читаю, спілкуюсь, пишу та досліджую, що дає змогу вчителю урізноманітнити роботу другокласників, поєднуючи роботу над розвитком навичок усного і писемного мовлення. Наявні лексичні вправи логічного навантаження. Пропоновані завдання різноманітні, тому вони сприяють ефективній колективній, груповій та індивідуальній навчальній діяльності. Структура мануалу мануалия стата după următoarele rubrici Ascult, Citesc, Comunic, Scriu, Cercetez ce ajută lucrului învățătorului la deferenciere exercării. combinând dezvoltarea comunicării orale și scrise, evidențiind exerciții lexicale logice. Varietatea exercițiilor din manual influențează eficativ asupra lucrului în colectiv, în grup sau individual la distingerea învățământului primar. Підручник інтегрований, складається з două частин. Спочатку румунська mova, а потім читання – Кожна частина з них має певні цілі та завдання, що однаково спрямовані на розвиток умінь читань і писати румунською мовою, на формування усного і писемного мовлення, формування учня, учениці як майбутньої суспільної особистості МАНУАЛУЛІЄСТЕІНТЕГРАТІДІНДОЕ ПЕРС а АПОЙЙЙ ЧІТІЯ. Scopul principal al fiecărei părți constă în formarea deprinderilor de citire și scriere în limba română. Manualul este realizat astfel încât să contribuie la dezvoltarea profilului de formare al elevului, al personalității elevului, elevei în societate. Новий підручник «Ромунська мова та читання спрямований на здобуття учнями компетентностей модельної програми. У підручнику є малюнки, які розміщені в тематичному порядку, що полегшує роботу вчителя вчительки для організації у проведенні уроку, а також для індивідуальної роботи самого учня, учениці. manual Limba română și citirea se o deosebește prin faptul că se propune concentrarea pe competențiile noi programe model. În manual se respectă ordinea tematică. Desenele sunt aranjate conform anotimpurilor anului, sistematizate și demonstrează actualitatea și realitatea. Ușurează munca pedagogului. și ajută la lucrul independent elevului elevei. Усі види діяльності підручника з румунської мови та читання спрямовані на розвиток та вдосконалення умінь і навичок усного мовлення, навчання учнів читати і письма, формування навичок зв'язного мовлення. Scopul principal al conținutului manualului este de a-i familiariza pe copii cu caracterul funcțional al limbii române. În acest scop, elevii vor lua cunoștințe cu texte aparținând diferitor variante funcționale în vederea formării de prindere de redactare a unor astfel de mesaje la cerințele actuale. Змістові лінії підручник Румунська мова і читання продовжують формування в учнів умінь і навичок виділяти речення з мовленнєвого потоку, знаходити межі речень, членувати речення на слово, Продовжується вдосконалення типів речень за метою висловлювання, розповідні, питальні, спонукальні, здійснюється підготовка до написання текстів невеликого формату. Menționăm continuitatea în manual a formării de prindelor de separare a propozițiilor în vorbire, stabilirea limitelor propoziției, împărțirea propoziției în cuvinte, al cuvintelor dintr-o propoziție, a numărului sunetelor și a silabelor dintr-un cuvânt. Studiem tipurile propozițiilor după felul lor de comunicare. Енціативе, інтерогативе, Екскламативе. Загально очікувані результати та конкретно очікувані результати після кожного блоку тем дають можливість кожному учню учениці формувати вміння, контролювати правильність і доцільність своїх знань. Результати ле Și rezultatele concrete, după teme, oferă posibilitatea fiecărui elev, eleve, să-și formeze de de a-și controla exactitatea și corectitudinea cunoștințelor acumulate. Deci, noi uvahe, trebuie viu cenii grupei holosnih IE, EA, OA, IA. Практичні тренування дають можливість контролювати навички та вміння з практичних вправ щодо їх написання. Підручник містить вправи дифтонгів, начитання, порівняння, спостереження, аналіз, систематизацію. Омарія тенція требує де акордату групу рілорде літери і, є, оа. Antrenarea practică dă posibilitatea de a controla deprinderele practice referitor la scrierea corectă a cuvintelor care conțin diftongi. Pronunțarea, citirea și regula de scriere corectă a literelor. I, a e a spre deosebire de pronunțare a sunetelor. Ia ea. -I Потребує уваги засвоєння приголосних, які на письмі позначаються однаково. Проте мають декілька різних звукових значень у відповідних групах букв букви сполучень. Букви к г читаються по різному залежно від їх сполучення з голосними та іншим приголосним звуком. ЧЕ КЕКІ ЕНЕЛІМБАРУМИНЕ în câteva cazuri, același sunet este redat prin litere diferite. Aceeași literă redă sunete diferite sau un grup de litere poate reda un singur sunet, iar o singură literă un grup de sunete. Grupul de litere K, urmate de E, I, redau câte un singur sunet. Să recunoască grupurile de litere K, лор Матеріал підручника допомагає формувати артикуляційні уміння та правильне написання букв, засвоєння звукових значень груп букв, буквосполучень «дж», «дж», «г», «г», Вимова і правопис слів з буквосполучення «дж», «дж», «г», ГІ. поскладове читання та читання цілими словами. Formarea de prinderelor de pronunțare corectă a îmbinărilor de sunete și redarea lor corectă prin litere. Memorarea îmbinărilor de litere G, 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 G și semnificația lor. Cercetarea și analiza formării de prindelor de pronunțare corectă a îmbinărilor de sunete ге гі redarea lor corectă prin litere. Тексти, подані у підручнику, навчають дотриманню безпечних норм життєдіяльності, сприяють засвоєнню мудрості з усної народної творчості, балат, казок, дойни, легенд. Literaturni texte wyhowă u ditei lobby do riednej movi și literatury, dar pozitivni emoții. Textele din manual aparțin diferitor specii literare. Creația populară include studierea baladelor, legendelor, poveștilor, snoavele și altele, ce ajută la dezvoltarea dragostei de citire în limba română. Зразки творів підручника сприяють формуванню системи цінностей, розвитку толерантності, співчуття, справедливості, чесності тощо. Навчальний зміст і методичний апарат підручника спрямовані на формування мотиваційної сфери, визначення потреб, намірів, цілей, прагнень. Активіте лідембацарі Au ca scop dezvoltarea și sistematizarea cunoștințelor despre toleranță, compătimire, dreptate, cinste și altele. Aparatul metodic este accesat pe formarea motivației, determinarea necesității, a scopului, a distincției. У підручнику є теми, які містять науково обґрунтовану інформацію про події та явища, що сприяє вихованню уздобувачів освіти любові до рідного краю, до свого народу. În manual sunt incluse teme ce au la bază argumentări științifice, informații, evenimente, fapte care pătrund adânc în sufletul copilului pentru a dezvolta armonia simțului și al frumuseții, formarea viziunii asupra ținutului natal și al poporului drag. Наведено зразки текстів мистецтва, прикладів української культури, екологічної культури, які сприяють формуванню соціальної поведінки та моральних якостей. Тематика селектата читання огляндеща арта попору, культура, кунащре і протерення медової інжуратор. Comportarea în societate, abecedarul bunei conduite, calitățile morale, respectul și grija față de părinți, cunoașterea și păstrarea obiceiurilor și a tradițiilor populare, descoperirea științei și tehnicii. Загально очікувані результати та конкретно очікувані результати після кожного блоку тем з літератури дає можливість учням формувати вміння контролювати правильність і доцільність своїх знань. Підручник, румунська мова та читання, має гриф, рекомендовану Міністерством освіти та науки України від 5 січня 2024 року, номер 8, пункт 17. Дякуємо за увагу. Rezultatele așteptate și rezultatele concrete după teme la literatură oferă posibilitatea fiecărui elev, eleve, să-și formeze deprindere de a-și controla exactitatea și corectitudinea cunoștințelor acumulate. Mulțumim pentru atenție!